В обласному банку плазми донорська акція. Серед тих, хто жертвує важливий компонент – військові повітряних військ, Нацгвардія, поліція, ДСНСники. Здає плазму і рятувальниця Дарина. Рятувальники повинні рятувати, як кажуть, що не в всіх випадках рятувальники можуть врятувати життя. Є такі випадки, як, наприклад, хвороби, де рятувальники бездієві. Тому, мені здається, таким чином ми можемо хоча б якось допомогти цим малим діткам і іншим людям, яким потрібні хоча б ліки. Когда определенная часть плазмы, в основном это где-то от 200 до 250 плазмы за один цикл, виливається сюди, в цей мішочок, компопласт. Перед процедурою треба здати аналізи та пройти огляд у терапевта. З плазми виготовляють альбумін. Він потрібен для відновлення і підтримки обсягу циркуляції крові. Применяються для лечення ожогів, травматичних, операційних шоків, в онкології, при хіміотерапії, в гемофілії, при заболіванні Вілібранта. При иммунодефицитных состояниях, при гипо- и агломоглобулинемии. То есть показания очень обширные. Благодійна акція «Військові рятують життя» проходить вже вдруге. У такий спосіб вояки допомагають онкохворим, пацієнтам, які отримали ускладнення під час пологів, а також постраждалим від опіків та пораненим. Особовий склад нашого підрозділу приймає участь у здачі плазми на центрі «Червона лінія» для подальшого виготовлення препаратів для лікування хворих. Також брали участь 28 січня для здачі плазми на дитячу клінічну лікарню. І готується особовий склад на 3 лютого для того, щоб подальше взяти участь для здачі плазми на обласний кардіологічний центр. Я, в принципі, також 2 дні тому тут був і також здавав плазму особисто. Це, по-перше, очищення організму кожного військовослужбовця. По-друге, визнання аналізів для того, щоб знати, що ти здоровий по всім параметрам. Ну і по-третє, звичайно ж, це надання допомоги. Одна плазма – це одне спасене життя. У 2020-му військові здали уже майже 3 літри плазми. Її передали до військового шпиталю, обласної дитячої лікарні, міській дитячій лікарні номер 6. Торік для потреб медзакладів зібрали майже півсотні літрів плазми. Микита Доброславський, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».